«I'm Ukraine». Під такою назвою в Ужгороді влаштували забіг на підтримку Збройних сил України. Назву англійською обрали не випадково. До заходу могли долучитися в різних куточках світу. Проводиться не тільки в Ужгороді, а онлайн і в різних частинах світу. Долучилися бігуни із-за кордону. Кожен може пробіжати онлайн будь-яку дистанцію, не обов'язково ту, котрі біжать зараз бігуни. Дистанцію ж підтриманого обласною та міською владами заходу визначили безпосередні організатори. Ми вибрали 2 кілометри, 6 кілометрів. Це є ранкова фактично пробіжка. Хочемо допомогти нашим Збройним силам України, нашим героям-воїнам. І всі кошти будуть передані на потреби їхні. Учасники забігу теж були свідомо налаштовані реалізувати його мету. Перше, підтримати наших ЗСУ, по-друге, побігати. Я тут зі своєю матір'ю, з бабусею та дідусем. Після забігу настрій учасників був чудовим, тим паче за стимулювання рідними. Марія, з яким настроєм біглося? Ой, з дуже позитивним, бо зібралися командою, підтримували одне одного, і це супер. Чим вам подобається біг? У мене чоловік спортсмен, тому в мене нема вибору його не любити. На забіг вийшли близько 200 осіб. Серед них – містяни, гості обласного центру, зокрема, з найближчого закордоння. Організатором спортивного івенту для потреб ЗСУ вдалося назбирати понад 110 тисяч гривень. Крім того, у межах акції «I am Ukraine» впродовж доби тривав онлайн-аукціон різноманітної продукції.